І ми знову з вами. І на черзі наш суперексклюзив прямо з Каліфорнії, де свої збори проходить команда Манчестер Сіті. Саме там грають два наші хороших знайомих. Один з них – українець Олександр Зінченко, ну а інший – колишній гравець Шахтаря, один з найкращих легіонерів, які грали в Україні – Фернандіньо. Саме з ним нам вдалося поспілкуватися скайпом. Скажу по секрету, що він хоче і може, до речі, повернутися до України, але лише задля того, щоб зіграти свій матч у Лізі чемпіонів проти Шахтаря, а така вірогідність є. Тож, чи взагалі слідкує за українським чемпіонатом Фернандіньо та з ким підтримує зв'язок? Ексклюзивно. Тільки зараз і тільки у нас. Добре, коли граєш у топ-клубі. Маєш змогу подорожувати з командою у найцікавіші місця світу. Фернандіньо разом із Манчестер Сіті провів передсезонку в Сполучених Штатах Америки. Наш дзвінок застав його у Лос-Анджелесі. Перерви між тренуваннями з футболу та настільного футболу. Привіт, Ферна! Як справи? Привіт! Чудово, тільки тут дуже спекотно. З яким настроєм готуєшся до сезону? Настрій чудовий. Сподіваюся ще повернутися в Україну, бо дуже хочу зіграти проти Шахтаря у Лізі чемпіонів. Я провів у Шахтарі 8 чудових років. За цей час у Донецьку для мене все стало рідним. Я з великою повагою ставлюся до цієї команди і до її вболівальників. Весь час я відчував їхню підтримку навіть тоді, коли перейшов до Манчестер Сіті. Я дуже це ціную. Коли маю змогу, переглядаю матчі Шахтаря. Коли команду очолив Фонсека, португальські телевізійні канали почали транслювати деякі матчі Шахтаря. Якщо немає такої можливості, переглядаю в інтернеті. Нещодавно дивився Суперкубок України. Шахтар переміг 2-0. Я був дуже цьому радий, бо завжди підтримую цю команду. У мене там залишилися не лише історія, а й багато друзів. Дуже добре пам'ятаю матчі проти Динамо, як ми намагалися виграти кожен із них. Іноді це вдавалося, іноді ні. Сподіваюся, вболівальники залишилися задоволеними тими перемогами, які ми здобули над Динамо. Кому з колишніх партнерів найчастіше дзвониш? Коли є можливість, телефоную Даріо, Тайсону або Фреду. Нещодавно спілкувалися із Мхітаряном у Х'юстоні, коли грали товариський матч проти Манчестер Юнайтед. Із Дугласом Костою бачився у збірній Бразилії. Завжди приємно згадувати часи, коли ми були в одній команді, особливо здобуті трофеї. Ми любили збиратися разом. Особливо пам'ятаю день, коли ми співали відомий бразильський хіт. Безперечно, найбільшим жартівником серед нас був Жадсон. Він також найкращий партнер, з яким мені довелося грати. Дуже технічний, завжди підтримував позитивну атмосферу у команді. Любив пожартувати над партнерами, персоналом і навіть над містером. Взагалі у мене були добрі стосунки з усіма у команді. Партнери поважали мене, а я їх. Вважаю, це одна із найважливіших речей, які у мене були в Донецьку. Іноді я телефоную Славі Шевчуку, щоб дізнатися більше про ситуацію у Донецьку. Мені не байдуже те, що відбувається. Я дуже засмучений через це. Сподіваюся, що з часом усе буде добре. До речі, іноді спілкуємося із Луческо по телефону. Був би дуже щасливий, якби ми знову зустрілися за чашкою кави. Нам є що згадати. Історію, яку ми разом пережили у Донецьку. Посміятися разом з певних речей. Вважаю, між Луческо та Гвардіолою є дещо спільне. Наприклад, вони обидва полюбляють атакувальний футбол, контролювати гру, швидко повертати м'яч. Коли Пеп був у Бреша, він грав під керівництвом Луческу. Можливо, там Пеп перейняв деякі речі у містера. Для Фернандіньо найбільшим сюрпризом останніх років став вчинок Алекса Тейшери. Він і досі не може зрозуміти переїзд півзахисника до Китаю. Від'їзд Алекса до Китаю став для мене несподіванкою. Він має усі дані, аби грати в Європі на більш високому рівні. Ми знали, що ним цікавилися деякі англійські клуби. Я ще сподіваюся, що він перейде до одного із європейських клубів. Хто найкращий український гравець, з яким ти перетинався? За час в Україні я зустрічав багато цікавих гравців. Можу виділити Чигиринського, Яріка, Кучера. Але все ж таки найбільше свою увагу звертаю на того, із ким наразі тренуюся в Сіті. Це Олександр Зінченко. У нього є особливі навички. Іноді він жартівливо запитує мене, чи міг би бути бразильським гравцем. Я відповідаю, міг би, бо ти дуже технічний і швидкий. Зінченко ще молодий, йому необхідно набувати досвіду. Упевнений, дуже скоро він стане одним із найкращих українських футболістів. Але йому ще багато потрібно працювати над грою без м'яча. Яка у тебе футбольна мрія зараз?
Моя мрія – грати у фіналі Ліги чемпіонів у Києві. Я впевнений, що цього сезону Сіті стане ще сильнішим і сподіваюся, ми зможемо це зробити. Хотів би подякувати українським уболівальникам за підтримку, яка була у мене в Шахтарі. Обіймаю! Well done. Thank you. Bye.